Сьогодні презентували масштабний проект «Лужанська долина», який охоплює територію Полянської, Свалявської та Неліпинської громад. Цей проект націлений на збереження культури, збереження традицій, але найголовніше, що є в меті цього проекту, це збереження мінеральних вод, їх історії та культури їх споживання. Під час конференції туризмознавці та фахівці різних сфер обмінювалися думками, ідеями та порадами щодо того, як розвинути туризм у краї. Окрім того, що ми розширюємо від відпочинку, ми розширюємо сезонність, тому що в гори входять люди і взимку, і влітку, в тому числі. Ми розширюємо, де можливість приїдати громади, тобто з зони квітки, да, переходять через той же великий Яснівку. Спускатися на Катерину, з Поляни можна прийти сюди, по іншим хребтам, і ми формуємо зону привабливості, розширюємо повністю. Ми генеруємо більше туристів, що вигідно всім. У вас є природа, вода, середовище, так, база лікування, так, це цінність теж. І я рекомендував все ж таки говорити про аспект розвитку саме лікувальної бази. Ну, в інших зонах, не тільки ваших, але у вас вона є, так? А саме на території Лужанської долини. Так? Щоб це було позиціювання, коли в мене щось болить, і з нами заїхати сюди. В основу проекту увійшли не лише екскурсійні маршрути та історико-культурні семінари. Родзинкою проекту є створення музею мінеральних вод. Також на меті маємо створити культурно-туристичні маршрути, пішохідні маршрути, цікаві арт-локації біля джерел мінеральної води. Хочемо також зробити такий подієвий туризм, де зможемо задіювати місцевих жителів, де зможемо задіювати місцевих творчих людей, митців, для того, щоб туристи, які відпочивають на території, зокрема, Полянської громади, могли затриматися тут надовше. На зустріч запросили і представників служб ДСНС, з якими поспілкувалися на тему проблем, які останніми роками є загрозою для туристів. Нагальні питання по боротьбі із новими негативними явищами в Карпатах – це знищення землі, ерозія, це борщівники, це безпосередньо пожежі. Закінчили зустріч підписанням одразу кількох важливих документів між тими чи іншими організаціями, які сприятимуть розвитку туристичних атракцій Лужанської долини.